перш за все, шокуючі факти. Дивіться. Приблизно 4 мільярди гаджетів по всьому світу оснащені технологією штучного інтелекту. І згідно досліджень американських вчених, приблизно 38% професій будуть неактуальними, бо їх замінить штучний інтелект. Слухай, ну це шокуюча інформація, і про це все ж таки розібратися, чи стосується це питання нас, яка ситуація з IT-сферою в Україні, нам допоможе наш сьогоднішній експерт і гість ранкового шоу Віталій Горовий, IT-підприємець. І ми раді вітати вас у нашій студії. І, доброго ранку. Звісно, вітаю. Хочеться поставити перше запитання. Чи входимо ми в ось цей відсоток, так само, як, наприклад, в Америці, чи є у нас ризик того, що емоційний інтелект може виштовхнути робочу силу в Україні? Слухайте, ну, тенденція, в принципі, світова. Вона не є якоюсь локальною, вона є, в принципі, глобальною тенденцією. Але ми трохи перебільшуємо шанси того, що це станеться прямо найближчим часом, знаєте? Це не та історія, коли Скайнет, коли Термінатор, коли завтра про це нас всіх вже починають перебачати. От. Але, в принципі, до цього іде. І дуже багато різних процесів в світі зараз автоматизуються, діджиталізуються. Інша проблема, ми бачили минулий рік, кілька локдаунів, так. І багато бізнесів зрозуміли, що якщо, наприклад, у вас є піцерія, і у вас є, і у вашого там сусіда, який по іншу сторону вулиці знаходиться, в нього був якийсь аплікейшн, у нього був сайт, вас закрили, і він робить доставку своїх піц далі. А ви не можете робити. Відповідно, виходить так, що ви можете просто після наступного локдауну вмерти. Ну, ваш бізнес буде закритий. І відповідно, це створило величезний попит на IT-послуги зараз. І ми можемо побачити, це не зовсім про штучний інтелект, але це, в принципі, про IT. І ми можемо побачити, що зараз в усьому світі попит на працівників IT, він перевищує пропозицію на цьому ринку. Ну, просто в деяких країнах в десятки разів. Ого. Так, а хочеться дізнатися, от саме українські айтішники, наскільки популярні на міжнародній арені? Розумієте, в IT немає логіки такої, що ми міжнародна арена, що у нас локальна арена. Тому що, якщо ви працюєте, неважливо, будь-якій компанії, яка є локально, її офіс розміщений в Україні, ви все одно конкуруєте на глобальній арені. І коли ви здобуваєте якісь замовлення, чи коли ви знаходите якісь клієнтів, ви все одно так само конкуруєте з Штатами, з Ізраїлем, з Німеччиною, з Австралією і так далі, тому інше. А тут один момент такий, а хто найсильніший, от на твою думку, найсильніший конкурент на світовій IT-арені? Для того, щоб відповісти на це питання, треба дуже сильно сегментувати IT. Тому що, коли ми говоримо про український IT, ми маємо більш за все, ну, найчастіше говоримо про аутсорсинг. Так. Тому що, якщо зараз в Україні приблизно 220 тисяч розробників, приблизно, із них 90% працює в аутсорсингу. Що таке аутсорсинг? Це, наприклад, ви компанія Microsoft, ви не встигаєте зробити свій продукт, і ви просто залучаєте інших розробників з іншої компанії, які допомагають вам вчасно його зробити. Відповідно, вони роблять для вас якусь роботу, це сервіс, послуги. Так. Це 90%. 10% – це розроблення власного продукту. Тобто це такі самі Facebook, ну тільки маленького масштабу українського, які конкурують на світовій арені. Але, в принципі, 90%, як казав, це аутсорс, 10% – це продукт. І якщо ми говоримо про продукт, то, ну, як я вже казав, ми конкуруємо з усіма. Якщо ми говоримо про аутсорс, то є декілька центрів у світі, в яких найбільша кількість розробників. Ну, звісно, найбільше це Індія. А дивіться, якщо поговорити ще все ж таки про наших українських айтішників, яка сфера зараз більш нас розповсюджена, більш популярна? Це IT-сфера, можливо, з кібербезпеки, чи це, ну, що це може бути взагалі, що зараз набирає попиту і стає ось більш актуальним? Тут справа в тому, що не можна сказати, що якась сфера є більш актуальною, менш актуальною, тому що ви не можете працювати лише в кібербезпеці. Тому що якщо ви робите кібербезпеку, у вас ще є дуже багато інших сервісів, які ви маєте застосовувати. І у вас будуть, відповідно, дуже багато різних інших працівників, різних спеціальностей. Відповідно, якщо ви можете просто робити сайт, звичайний, самий простий сайт магазину, у вас буде залучено до цього сайту, до цього процесу дуже багато кількість різних розробників з різних технологій. І тому я б сказав, що, в принципі, змінюється, можливо, якісь мови програмування, з'являються більш швидкі, більш сучасні, але в цілому якісь тренди найбільші, ну, колись був Data Science, Cyber Security і щось...
бікдейта, ті самі, і таке інше. А ви краще поясніть, тому що не всі глядачі зараз розуміють, ви називаєте цікаві гучні назви, але не всі розуміють, що це саме. Чи могли б ви детальніше зараз пояснити? Ну дивіться, коли ми говоримо, наприклад, про той самий Google і Facebook, багатьом цікаво, чому ми не платимо за ці продукти. Так. Тому що, коли ми використовуємо продукти цих компаній, ми, відповідно, замість цього надаємо їм свої дані. І за допомогою цих даних компанії можуть аналізувати, хто ми, куди ми ходимо, що ми купуємо, як часто ми це купуємо. Відповідно, ми можемо, коли ми заходимо в Facebook, бачити рекламу, яку нам пропонують. Так. І ми платимо не своїми грошима, ми платимо своїми даними. І от тут важливий момент. Так, тобто виходить просто так, що за нами спостерігають. Ну, якщо, але ми надаємо дозвіл. Ми знаємо про це. Це не є. Тобто ми самі підписуємо дозвіл на те, міняючи спілкування в соціальних мережах на нашу інформацію, умовно кажучи. Так. Такий обмін. Цікаво. А наскільки такий підхід може зашкодити користувачу? Ну, дивіться. Був би дуже цікавий експеримент, якби Facebook запропонував два варіанти. Або ви платите за його використання, або ви це робите, продовжуєте безкоштовно. Так. Ну, це був би цікавий експеримент, можливо, ми колись його побачимо. Ну, у мене є гіпотеза, що, можливо, платило б точно менше 5% користувачів. Угу. Тому, відповідно, ви самі надаєте цей дозвіл. Ви можете завжди зайти і перечитати правила, за якими ви користуєтесь цим аплікейшеном. Угу. Ну, я розумію, так, ну це, звісно, судячи з навіяних тенденцій там фільмів і серіалів, коли там от айтішники можуть зламати якийсь там акаунт, так, і допомогти спецслужбам у боротьбі з тероризмом. Проте є такий момент, що не всі айтішники так добрі, так? Є тіньова сторона цієї сфери, от один із наших експертів казав, про те, що можуть просто ламати акаунти і якось шкодити людям. А от як в цьому плані вберегти свої дані, як вберегтися самому? Ну дивіться, по-перше, це як це? Ви ж не будете запитувати, наприклад, підприємці, які займаються, неважливо, будь-якою сферою, як вам піти на курси, наприклад, захисту самозахисту. Ви підете до професіоналу, який вам це допоможе зробити. Відповідно, якщо ми говоримо про кіберзахист і захист у цифровому середовищі, найкраще все-таки піти до тих людей, які цим займаються. Це перше правило. Другий момент. Я думаю, що ви можете просто навіть, якщо ми говоримо про таку, знаєте, рівень користувача, ви можете де завгодно в Ютубі, де завгодно забити просто, як захистити свої дані. І ви побачите просто мільйон відео на цю тему. Дивіться, так само цікаво, взагалі, зараз дуже популярно серед молоді обирати саме сферу IT для навчання, щоб потім вони бачать цьому перспективу роботи і розвитку. Але є така тенденція, що кажуть, університетська освіта не дає потрібних знань для того, щоб потім реалізуватися. Є певні курси. Що скажете ви? Ось, наприклад, на вашому прикладі, ви як IT-підприємець, все ж таки університетська освіта дає ці знання, чи краще звернутися до деяких курсів? І який це термін має бути пройти навчання, щоб бути більш-менш обізнаним? Ну дивіться, ми в принципі зараз взагалі дуже багато сфер, які для людини були традиційними останні там 100 років, вони дуже сильно змінюються. Освіта, мабуть, одна з таких сфер, які найбільш швидко змінюються. І ми бачимо, що зараз найбільші компанії навіть в Україні, вони створюють спільні програми з університетами, де вони надають своїх викладачів як менторів, де вони потім беруть найкращі випускників до себе, пропонують їм переходити, таке інше. З іншого боку, багато компаній створюють свої окремі освітні програми. З іншого боку, якщо ми знову подивимось там на Apple, ми подивимось там, неважливо, на Oracle, на Salesforce, найбільші компанії світу, ми бачимо, що тенденція диплому, вона вже не така необхідна. Дуже багато девелоперів, програмістів, вони проходять взагалі просто не маючи диплому. Вони просто самі десь якусь освіту отримували. Ну, з іншого боку, знов-таки, ми для себе ми також створили свої окремі, не то що курси, ми школу, IT-школу створили для того, щоб готувати програмістів і для себе в тому числі. Угу. Так, ну можеш запитати. Так, давай. Дякую. Мені просто цікаво, взагалі, зараз все знову ж таки змінюється. Хлопці раніше були в IT-сфері, і це була норма. Зараз дівчата починають захоплювати взагалі різні фронти для того, щоб десь працювати. Яка тенденція в Україні? Дівчата-айтішниць стає більше чи менше? Точно більше.
Точно, вау, точно більше. І це виправдовується? Тобто, знаєте, що інколи кажуть, що ми, дівчата, не спроможні до аналізу великого об'єму інформації, прописання певних програм. Що скажете ви? Ні, це точно неправда. Ну, як, ми ніколи не можемо про всіх казати, але я бачу тенденцію, що відсоток дівчат в ІТ, він зростає. І причому він зростає, що саме цікаве. Ну, там, звісно, що нам може так, якщо ми не говоримо там про гендерну рівність, да, наприклад, тут трошки спробуємо спекулювати на цю тему, то тоді ми можемо сказати, що, звісно, там дівчата краще будуть на адміністративних посадах, в HR, в рекрутменті і так далі. Зовсім неправда. У нас, в наших навіть компаніях, працює багато дівчат на технічних спеціальностях, і ми не можемо сказати, що вони працюють гірше, чи вони працюють повільніше, чи в них, наприклад, там немає, як ви сказали перед цим, якихось більш таких логічних конструкцій і все, нічого подібного. Так, ну тоді давайте все ж таки продовжимо тему дівчат. Скажи, будь ласка, чи правда, що HR-и, дівчата, які працюють в IT-сфері, можуть буквально за три питання одразу визначити людину, у якої є досвід і яку варто далі, ну, наприклад, на співбесіду запрошувати з керівництвом компанії, або просто того, хто, ну, не підходить, м'яко кажучи? Пам'ятаєте, років 15, можливо, тому, може, більше навіть, був фільм «Матриця». Так. І там нам дуже подобалось, коли була пигулка, яку ти береш, так, і щось трапляється в своєму житті. Ми дуже любимо міфи, і нам вони дуже подобаються. Звісно, я впевнений, що якщо ми візьмемо якийсь окремий випадок, де буде реально дуже крутий за рівнем рекрутер, і буде не дуже крутий кандидат, це буде просто одразу відомо. Але якщо ми говоримо якісь такі середні, більш-менш ситуації, я в це не дуже вірю. А дивіться, з досвідом роботи взагалі, наприклад, до себе в компанію, ви прийняли б людину без досвіду і змогли б її навчити? Чи все ж таки вона має прийти вже з певним досвідом? Так, звісно. І ви потім навчите? Неодноразово таке бувало. Ну, все-таки світ дуже швидко змінюється, і набагато більш важливі зараз, знов-таки, якщо ми в середньому говоримо, набагато більш важливі якісь soft skills, тобто це навички швидко адаптуватися, бути креативним, швидко навчатися і все таке інше. Ми програємо в короткостроковій перспективі, тобто прямо сьогодні ця людина буде менше для нас робити, так. Але ми точно виграємо там вже навіть на горизонті десь рік. Інша сторона медалі, якщо ми знову повернемось назад, в Україні аутсорсингу дуже багато. І коли ти працюєш в аутсорсі, наприклад, то ти береш людину більше навіть не для себе, а від клієнта. І вже в клієнта є якась своя ідеологія. І якийсь клієнт готовий брати молоду людину, якийсь клієнт каже: ні, мені там тільки мінімум 10 років досвіду. Так, ну тут класно, що ми згадали саме про клієнтів. От у нашому житті багато різних сфер. Так, це може бути, наприклад, торгівля, там, де з клієнтом спілкуються там на одній мові. А як саме з клієнтом спілкуватися у сфері IT? Ті, от просто щоб ідеально розуміти, що вони ставлять саме таку задачу. Ну, мені здається, це проблема не лише IT, мені здається, це взагалі проблема такої, знаєте, мультикультурності. Тобто, коли ви працюєте, в принципі, з Францію, ну, очевидно, що французи, вони трохи іншої культури, ніж українці. Так само трохи іншої культури люди з Ізраїлю. Так. Там, з Канади. І це необхідно враховувати, і про це, мені здається, вже там просто тисячі книжок було написані за весь цей час. Це одна сторона питання. Інша сторона питання. Все одно, коли вам дають замовлення на IT, то з вами все ж таки в більшості випадків будуть спілкуватися люди на боці клієнту, які в IT розбираються. І тоді просто у вас розмова переходить на більш професійний рівень. Ви знаєте, як, наприклад, лікар і лікар. О, так. Добре, а скажи, а як часто буває таке, от ти коли спілкуєшся з клієнтом, так, от вони дають вам такий кейс. От потрібно зробити ось саме це. Потім, через буквально тиждень, можливо, місяць, коли ви вже проробили роботу, змінюється завдання, і клієнт каже, що ні, ми такого не давали, ми хотіли інше. Ну, наскільки таке часто буває, і наскільки важко це вирішити саме вже в моменті? Ну, в цьому якраз і полягає мистецтво роботи з клієнтами. Так. Тому що, з одного боку, виконавець завжди хоче прописати максимально чіткі умови, тому що для нього це і швидкість, і прогнозування, і результативність, і прибуток, врешті-решт. А клієнт, навпаки, в більшості випадків хоче собі залишити нюанси для того, щоб варіювати. Чому? Ну, от спробуйте. Одне питання, наприклад, тут просто візьмемо там автомобіль, да? Так. Одне питання, якщо вам треба зробити там кермо для нього. Це достатньо проста деталь, і її набагато простіше описати, ніж якщо ви будете створювати нове авто. Там в ньому тисячі деталей. І це все дуже складно спробувати описати в одному матеріалі технічному завданні. І тому, звісно, що якщо ви замовник авто, ви боїтесь надати ці
це завдання дуже чітко, тому що ви знаєте, що точно буде щось там не так. Ну, є можливість, що ви, наприклад, скажете, глобально ми хочемо робити авто, але давай почнемо там в першому нашому технічному завданні, опишемо лише його частинку. Так. Це теж варіант. Дивіться, так само цікаво, взагалі, ось є мова програмування. Яку взагалі мову, наприклад, якщо ви кажете, що ви можете людину взяти без досвіду і її навчити, вона має знати на першому етапі? Можливо, я просто не дуже сильно орієнтуюся саме в назвах, знаю, що там є C++, C2+, ось, ну, пробачте, так, я не дуже орієнтуюся, але з якою, наприклад, мовою на першому етапі програмування вони можуть до вас прийти, і що потрібно робити далі? Ми зараз знову трошки говоримо про матрицю, тому що, знаєте, як сферичний кінь у вакуумі. Ну, так не буває, тому що є якась потреба по якусь конкретну вакансію, і під цю конкретну вакансію ми вже шукаємо людину. І дуже часто буває ситуація, от, наприклад, ми колись купували компанію, в якій було 350 людей, і ці 350 людей, вони працювали, у них було, якщо не помиляюсь, близько 12 технологій на 350. Тобто, грубо кажучи, там по 28 людей там працювали в різних технологіях. І це такий рівень. Якщо в кожного може бути по-своєму. Може бути компанія 100 людей, вони за одною технологією працюють. Може бути компанія 1000, і у них там 200 технологій. І так. Тому це дуже-дуже-дуже таке контекстне питання. А ми ти зараз, коли кажеш про технології, це саме напрямок, у якому пишуть там або створюють, так? Це мова і якісь різні інструменти, які використовуються. Чи є якісь вікові обмеження в IT? Ну, дивись, чого питаю, тому що от повертаючись до минулого року, коли перший локдаун трапився, перша хвиля карантину, чесно, поголовно усі пішли в IT. Все. Проте, наскільки я розумію, не так-то і легко туди потрапити. Я не можу згадати, щоб в наших компаніях були люди молодше за 16 років. Не можу такого згадати. Я чув про те, що є такі випадки. Мало того, є великі компанії, в яких прямо приводять приклади, де люди приходили ще молодше за віком. Це одна історія. Друга історія – це коли ми говоримо про навчання. В навчанні у нас, в нашому освітньому бізнесі також, ми беремо людей лише 16 років. Дуже з простої причини, бо навчання дітей – це трошки інша історія. І там вона потребує інших методологічних підходів. Тому все ж таки, але верхньої межі я просто не знаю. Це... Є такі два уточнюючих моменти. Будь ласка, скажи, на твою думку, у чому складність, там, наприклад, роботи з 16-річним хлопцем, який хоче навчитися програмуванню, так? І 30-річним, наприклад. І чи в змозі ви взяти на роботу людину, якій, наприклад, 40 років, вона все життя мріяла бути айтішником, але працювала, наприклад, водієм тролейбуса, і от набралася сили, вирішила змінити все своє життя? Одразу відповідь на друге питання – так. А якщо потрібно там першим питанням розкрити його, то тут питання знов-таки до самої людини, тому що, звісно, що чим старша людина, тим більше в неї вже бекграунд є створений, в неї вже є якась своя історія, свої звички і все інше. І що саме головне, от з чим працюють викладачі взагалі, ну, з чим працює освіта, це, знаєш, англійською мовою «майндсет». Тобто це стиль мислення, тому що якщо ви, наприклад, навчаєтесь на журналістиці, у вас ви одним чином мислите, якщо ви медик, ви іншим чином. Відповідно, програміст – це теж трошки якісь свої стереотипи, алгоритми і все таке інше. І от чим старше ви стаєте, тим важче вам свій мозок переналаштувати. От. І це чим буде відрізнятися? Чим ви молодше, тим простіше. Ну, знову-таки, ми знаємо, що якщо ми будемо вивчати англійську мову, то в дитинстві це буде дуже просто. Там в 50 років вам буде вже достатньо складно це зробити. І це в цілому. А якщо ми говоримо конкретно, то тоді, відповідно, треба від мотивації самої людини залежить. Ну, якщо від мотивації переходити вже до результату, цікаво, взагалі, скільки в Україні може заробляти айтішник? Чи є якась така ось... варіація? Дивіться, зараз на IT-ринку трохи така скажена ситуація, тому що якщо б мені задали це питання ще пару місяців тому, я сказав би, що там медіана була десь там 2-2,5 тисячі доларів, тобто середина. Звісно, що були тоді люди, які 5 могли тисяч доларів заробляти, були такі, які 500 доларів заробляли і все таке. Але зараз, як я вже казав, існує, створився величезний попит на світовому ринку на цю працю. І відповідно, зарплати зараз просто в IT ростуть. Якщо у нас, як я вже казав, там близько 220 тисяч розробників зараз в Україні, то приблизний попит, приблизний оціночний попит більше мільйона людей.
Тобто в 5 разів мінімум в середньому вищий попит. Якщо ми візьмемо окремі спеціальності, там є прямо в 10 разів вищий попит. І відповідно, коли у вас такий скажений попит, а в Україні в середньому в рік випускається з усіх вузів і приватних закладів випускається десь близько 30 тисяч, трошки, ну так, приблизно. Відповідно, ми просто маємо працювати десятки років, щоб наздогнати цей попит. І тоді, який у вас є варіант? Один єдиний. Якщо ви хочете собі залучати працівників, то ви, по суті, маєте створити для них кращі умови і якоюсь мірою і зарплата також є. От прекрасно, що ми згадали зараз про умови праці айтішників, тому що, знаєш, тут є певний такий, наприклад, ну, можливо, ти скажеш, що це міф. У айтішників, коли заходиш в офіс, перш за все ти бачиш кавову машину, особистого барісту, який тобі робить будь-яку каву, яку ти хочеш, зону відпочинку, іноді тренажерний зал. Це завжди так? Тобто для них створюють максимально комфортні умови? І якщо так, то навіщо саме так? Тут ми зв'язані дуже сильно, оскільки, як я вже казав, конкуренція йде не на локальному рівні, а на глобальному рівні, а на глобальному, то то, як почали робити це Google, Facebook та всі інші, от, власне, це з них пішла ця вся історія. Тому що вони хотіли собі забрати найкращі кадри. Так. І відповідно, вони, офіс – це був один з інструментів. І таким чином, власне, ця вся культура і пішла. Дійсно, це правда. В різних офісах можуть бути різні умови, але в когось це спортзали можуть бути прямо в офісі чи поруч якийсь з ним. В когось це можуть бути, там, знаєте, якісь тваринки, які будуть бігати. В когось це дитячий садок може бути для співробітників. В когось може бути свій масажист, там ще щось, в когось прямо мікс цього всього. Але я б сказав би трошки інакше. Зараз локдаун і оцей наш минулий рік, він створив нову історію, яка може дуже сильно вплинути на цю тенденцію. Тому що багато співробітників уже не хочуть виходити в офіси. Сподобалось вдома робити? Сподобалось вдома, і, в принципі, вони собі вдома влаштували робоче місце, яким ви офіс їм не покажете, вони не підуть туди просто. Неочікувано. І, відповідно, зараз всім дуже цікаво, як буде далі відбуватися. Тому що якісь компанії сказали, нам все одно. У вас є офіс, можете, хочете, приходьте, хочете, не приходьте. Тому що, наприклад, який б у вас не був гарний куточок в власній квартирі чи в будинку, все одно ваші сусіди можуть робити ремонт, у вас може там щось статися, діти можуть бігати і все таке інше, тому ви можете захотіти поїхати в офіс. Але хтось просто каже, хочете їти, хочете не їти, хтось каже, ні, повертайтеся по-любому. І це існує як на рівні України, так і в Штатах така сама історія. Навіть найбільші компанії себе дуже по-різному ведуть. Якщо ми вже говоримо про умови праці, то також хотілося б зачепити те питання, що дуже багато ці підприємств – це ФОПи. І зараз була якби відміна. Є можливість того, що не буде укладатися трудовий договір. Чи зачепило це питання вас, і що ви думаєте з цього приводу? Ну, дивіться, насправді, якщо я не помиляюсь, там близько 5 мільярдів доларів за минулий рік зайшло в Україну завдяки IT-сфері. Тобто частка IT в українському ВВП, вона все збільшується. І це питання дуже-дуже сильно політизоване. І якщо попередні роки, ну от IT така унікальна для України ситуація, де галузь створилась сама, швидше за все, не завдяки, а просто її ніхто не чіпав. І насправді, якщо ми подивимось там на Ізраїль, якщо ми подивимось на Штати, вони створюють дуже багато законодавчих якихось нюансів, які підтримують цю галузь. У нас режим ФОПів для IT став найбільше такою, насправді, підтримкою державною. Так. Тобто ніхто не думав, але вийшло так. І відповідно це реально вбудована дуже глибоко в IT-інфраструктуру конструкція така законодавча, яка дуже сильно допомагає. І, відповідно, якщо зараз його прибирати, виникне дуже-дуже багато проблем всім-всім. Тому що в Україні вже існує достатньо багато західних компаній, які так само інвестували, купували якусь частину бізнесу українського, може в цілому його купували. І якщо будуть різкі зміни, тут є багато прикладів, як уже західний гравець, західна велика компанія, купуючи офіс в Україні і маючи, вони не розуміють, як завтра, що тут буде відбуватися. Вони просто забирали всіх співробітників і перевозили в Європу, в Штати і таке інше. І тому тут треба дуже обережно бути з тим, як ми змінюємо режим ФОП.
Ну, не знаю, як у вас, у мене сьогодні IT, моя система трішечки підвисла, але стало зрозумілим те, що, в принципі, нам є до чого прагнути, що є робочі місця, є попит, можна працювати, і я думаю, що, в принципі, якщо до вас поцікавитися, наші глядачі захочуть знайти собі робоче місце навіть без досвіду роботи, вони звернуться до вас. Так, звісно, пані та панове, ви знаєте, до кого звертатися. У нас Віталій Горовий сьогодні, IT-підприємець у студії. Дякую, що ти розпочав ранок в нашій компанії. А для того, щоб завжди бути у центрі події, щоб не впустити, що таке сьогодні обговорюють у світі, потрібно підписатися на наш YouTube-канал «Правда тут». І ми завжди будемо разом з вами. Обов'язково будемо разом з вами. Не забуваємо про лайки і не забуваємо вмикати дзвіночок. І коментарі також важливі. We'll be right back.